Що відбувається зараз на півдні нашої країни? Дізнаємося у керівниці об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Південь. Наталя Гуменюк до нас доєднується. Пані Наталі, я вас вітаю. Давайте почнемо з поточної ситуації. Можливо, ви нам можете повідомити якісь новини, які ще не лежать в інформаційному просторі. Чи є зрушення в лінії фронту, можливо? Слава Україні! Героям слава. І дійсно ми працюємо щохвилини над тим, щоб і були позитивні новини, і щось лежало десь за лінією фронту. Як, наприклад, два штурмовики, які щойно збиті протиповітряною обороною на Миколаївщині в районі Снігурівки, знищено два штурмовики Су-25. І це не єдиний результативний момент на дії військ на півдні України. Тому що ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо нищити склади з боєприпасами, ми продовжуємо знаходити і розбивати зосередження особового складу та техніки. І, зокрема, за дві минулі доби ми маємо таке досягнення, що вже 12 таких зосереджень техніки нами розбито, 6 складів з боєприпасами, і це суттєво позначається на тому, як поводиться ворог. Але все ж таки в його тактиці залишається биття по тилових районах, і просто щойно був атакований Миколаїв знов касетні заборонені снаряди, смерч, який вбив щонайменше двох людей. Ще обставини уточнюються, але дві жертви серед цивільного населення, на жаль, вже є. Пані Наталя, ви от згадали про кількість зосередження, ну, скажімо так, ліквідованих зброї, складів противника. Скажіть, чи є серед них, от була інформація в ЗМІ, про знищення центру управління та підготовки іранських дронів. Чи відомо вам щось про це? В нашій розробці знаходились такі об'єкти, і ми продовжуємо їх вишукувати. Він не один такий центр, ми це усвідомлюємо. Але, наприклад, красномовним є те, що атака дронів на деякий час припинилася. Ми не спочиваємо на лаврах, не заспокоюємося тим, що їх більше не буде. Ми розуміємо, що їх багато є в закупці, але наразі ми бачимо, що результативність наших ударів змушує ворога або змінювати тактику, або вишукувати нові резерви. А напередодні головне управління розвідки повідомило про те, що у Криму от війська Росії перемістили свої позиції після ось цих численних вибухів, про які ми з вами говоримо. А що вони повідомляють, що частина персоналу Чорноморського флоту Росії відправили на російська, також от розподілили авіацію по різних аеродромах. Скажіть, будь ласка, як це відбилося на лінії фронту і на інтенсивності вогню? Чи помітили ви якісь зміни? Інтенсивність ворожого вогню наразі останні декілька тижнів навіть нагадує стенокардію і кардіограму прямі. Вони то збільшують, то суттєво зменшують, потім знов підтягують якісь резерви і знов інтенсивність зростає. Але все ж таки ми бачимо, що вони реагують на той факт, що просування суходолом в них нема, їм необхідно бити далекою артилерією, їм необхідно вчиняти тиск психологічний і вогневий на наші тилові райони, там, де населення не знає, що таке чобіт окупанта, але відчуває на собі вогневий вплив. І це ознаки тієї самої гібридної війни, коли зона бойових дій має ось таке розгалуження. Ви от зараз згадали про стенокардію, яка нагадала мені інформацію з російських пабліків. Було певне нагнітання таке про те, що російським солдатам на лінії зіткнення в Херсонській області нібито видавали костюми для хімзахисту. Чи відомо вам щось про це? Можливо, хіба що для того, щоб вони захистили їх від дощу, тому що логістика в них і справді дуже погана, вони не мають абсолютно нормальної амуніції, вони не мають елементарних засобів захисту, вони усвідомлюють, що їх командування
або розбито, або покинуло їх, і тому вишукують способи все ж таки перейти під егіду міжнародного гуманітарного права, прибічником якого є Україна. І ми допомагаємо в цьому інформаційному просторі, тому що нами продовжується поширення цієї інформації, за допомогою якої вони можуть звернутися на відповідні чат-боти, телефони, електронну пошту і повідомити про свої наміри. Пройдуть перевірку і поповнять обмінником. Дякую, пані Наталю, за цю інформацію. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь», була з нами на зв'язку.